Сьогодні весь Бамонт Миколаєва святкує день народження талановитого актора, драматурга, режисера, публіциста та громадського діяча Миколаєва України та колишнього СРСР Миколи Олексійовича Троянова. Микола Олексійович народився у Росії у селі Косицьке Новгородської області у 1921 році. Здобув військову освіту у полковій школі міста Шепетівка, брав участь у Другій світовій війні, воював за Київ та Ленінград. Визволяючи Польщу, був тяжко поранений. У госпіталі після операції познайомився з медсестрою, яка й запропонувала йому поїхати до Москви, підтримати її при вступі до театрального. Під час прослуховування професор приймальної комісії спитав у Миколи, чи прослуховується він. Товариш професор, вот, а чому мене спросили, хочу ли я поступати? Он говорит, так, ну так, мне показалось, что, а что вы меня приняли бы? Так, я спросил. Он говорит, надо прослушать. Це й стало початком театральної кар'єри Миколи Троянова. З відзнакою закінчив театральне училище імені Щепкіна при Малому театрі. Після закінчення 10 років проробив у театрі імені Грибоєдова у Тбілісі, де в 1957-му отримав звання заслуженого артиста Грузинської РСР. У 1960 році переїздить до Миколаєва, де живе і працює донині. За свою професійну кар'єру пропрацював актором театру імені Чкалова, паралельно став режисером аматорського театру. У 1964-му заснував театральну студію, пізніше – Народний драматичний театр. У 1974 році залишив професійну сцену заради свого творіння – Народного театру, на підмостках якого поставив більше 100 вистав. Много внимания уделяет воспитанию молодежи, нас, уже я не молодой, но я считаю его, так сказать, воспитанников смелый, добрый. Умный, ну, духовно красивый человек. Какие-то моральные качества, в первую очередь, очень высокая требовательность к самому себе, постоянное самосовершенствование, никогда не останавливаться, постоянно читать. Это, конечно же, Николай Алексеевич мне это дал и открыл целую вселенную. За 50 років професійної діяльності написав 20 п'єс та велику кількість віршів, видав 6 книг та понад 20 творів для театру. Його учні працюють у театрах Миколаєва, Санкт-Петербургу та столиць Європи. Та театр для нього був і залишається його прихистком, пристрастю та його коханням.